80-90 пар близнюків зараз вже є зібраних. Це хмельничани, вікова категорія, ну, від народження в нас є в візочках зовсім маленькі, по кілька місяців, і не обмежено. До Дня захисту дітей, але разом з тим ми хочемо якось відокремити діток таких особливих, щоб вони побачили всі свої плюси в тому, що вони такі, що в них є братик або сестричка ідентичний їм, що вони не одні такі, що їх багато.